Bez ohľadu na mocnú žimu, na kračun po starým kalendáre, do cerkvy svätých apostolov Petra i Pavla prišlo veľké číslo viernych. Službu Božu trímal vladyka Kir Georgij Džudžar a soslužoval pároch novosadský otec Julian Rac. З народженням Ісусовим почала Його спасительна, откупительна місія. Вон зо своїм животом, зо своїм церпенням, зо свою смертю на крижу помірить людзо, чоловіческий род зо з Богом і Бога зо з людьми, заплаці за нас, за нашу провину, за наші гріхи і приведе нас до живота вічного. А який результат, який знак того, то на першому місці Його воскресення, а вецька і воскресення цілого людського роду. То найвищий дар, який Бог послав людському роду, і найвищий вияв любові Бога до людського створення. Архієрейну службу Божу зо шпіванням прикрашав хор Руського культурного центру і греко-католицької парохії святих апостолів Петра і Павла «Гармонія».